Сьогодні проводиться чемпіонат України з волейболу, вища аматорська ліга серед чоловіків. Це другий тур, який проводиться взагалі в Україні. 12 команд приймає участь в цьому чемпіонаті. Сьогодні, звичайно, нам треба перемагати. На сьогоднішній день наша команда є п'ята в чемпіонаті України. Ми маємо 5 очок. Нам, звичайно, треба ще набрати максимум очок, бо наступний турнір буде, такий тур буде у місті Львові. І там ще максимум треба набрати очок. Тільки тоді буде фінал і визначиться, ну, скажімо, чемпіонат, чемпіон України. Серед чоловіків вища аматорська ліга України. Сьогодні нашим суперником буде команда з міста Львів. Вони захищають честь Львівської області. Це команда «Булава». Вони неодноразові чемпіони України. В минулому році ми були п'яті, на жаль. Але в нас ціль зараз стоїть така чітка. Ціль одна – стати, звичайно, золотими призерами, стати чемпіонами. Я думаю, що честь Волині ми тут відстоїмо. Я думаю, перемога буде за нами однозначно.